Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю. 15% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Днями у мережі з'явилося відео, на якому представники ТЦК та чоловік у цивільному одязі зайшли до лікарняної палати в Дрогобичі. Очевидно, що інцидент зафільмував сам потерпілий. На відео є підпис: «ТЦК з поліцією побили. Людина потрапила в лікарню, тепер прийшли до лікарні і виписують повістку». Хлопці, чого ж так прийшли? Військового не маєте права, бо так що я знімав. Я в своїй палаті роблю, що хочу. Ви в своїй палаті? Я захищаю свої інтереси. Ми також військові. Чого ви прийшли сюди? Я не знаю, чи ви військові. Може, ви якісь не військові. Документи, будь ласка. Чоловік на відео скаржиться військовим на погане самопочуття. Натомість самі працівники ТЦК відверто насміхаються з його слів. Мені що серце чіпило. Не показуй, як буде. Як то не показує? Ви покажіть свої. Я не маю документів при собі. Дій головного лікаря визвати, найголовний лікар вам покаже. У нас є юрист, він складе протокол. Хто юрист? Як свідки. Який юрист? Регулас, юрист. Чого ви сюди прийшли? Чого ви прийшли до болячої людини? До болячої? Людина з інсультом лежить. Травматолог, поламаний. Тому що в мене тиск 220. Два військовослужбовці, один із яких, очевидно, після поранення, продовжували словесну перепалку із цивільним. Ба більше, у цей час чоловік, що прийшов разом із ними, наполегливо продовжував заповнювати документи. Найвірогідніше, що він виписував повістку. Хто ви такі? Ви що? Ви вже дуже багато говорите. Ні, то ви дуже... Чого ви сюди зайшли? Чого ви зайшли сюди, будь ласка? Вийдіть, будь ласка. Ви порушите мій покій. Ви мене чуєте чи ні? Представтеся, будь ласка. Чого ви смієтеся? Чого ви сміхаєтеся? Чого? То вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть. Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть. Вийдіть. До побачення. На цьому моменті відео обривається. Що було далі – невідомо. Натомість ролик, який виклали у мережу, спровокував хвилю обурення серед українців. Люди у коментарях пишуть, що ТЦК дісталися вже до лікарень, а з таким розвитком подій навіть хворіти страшно. Не залишилися осторонь інциденту і у Львівському обласному ТЦК ТСП. Там розказали свою версію подій. Отримуєш повістку. Не з'являєшся у ТЦК. Не проходиш ВЛК. Хамиш пораненим військовослужбовцям. Знімаєш відео і розказуєш, що тебе побили і все на світі незаконно. Короткий сценарій, який пояснює ситуацію з громадянином, що у палаті лікарні міста Дрогобич знімає військовослужбовців і кричить на них. Військові заявили, що працівники ТЦК прибули до лікарні не для того, аби виписувати повістку. За їхніми словами, напередодні чоловік на відео відмовився проходити ВЛК. Тому вони разом із юристом у палаті складали відповідний протокол. Лікарі надали дозвіл на спілкування з громадянином. Жодних застережень з медичних причин для комунікації з особою не було. Натомість чоловік поводився неадекватно, ігнорував будь-які спроби діалогу з ним і провокував військовослужбовців на конфлікт. Ба більше, у ТЦК наголосили, що чоловіка ніхто не бив, а коментар під відео у мережі неправдивий. Окрім цього, їхні працівники діяли відповідно до чинного законодавства. Військовослужбовці пройшли важкі бої на Луганщині, Донеччині і Херсонщині, переведені на службу в ТЦК за станом здоров'я. Після такого вислухувати відверті образи і знущання від чоловіків у тилу особливо складно. Тому висловлюємо вдячність нашим військовослужбовцям за проявлене терпіння і попри провокації поведінку чітко в рамках закону. Насамкінець військовозобов'язаних громадян закликали до прояву національної свідомості та вступу у лави ЗСУ. Ситуація стала резонансною. Виникає логічне запитання – чи можна отримати повістку, будучи у лікарні? Відтак, законом не визначено, де повинна вручатися повістка. Тому фактично її можуть видати в будь-якому місці. Наприклад, за місцем проживання військовозобов'язаного, за місцем навчання, роботи, на вулицях, зупинках, блокпостах, громадських місцях. Якщо все ж ТЦК застали вас у медзакладі, то, за словами адвоката Ростислава Кравця, у такому випадку варто фільмувати дії працівників ТЦК та просити це робити персонал та інших пацієнтів у медзакладі. Відео може стати доказом можливого інциденту. Бажано все фільмувати на телефон. Для того, щоб всі побачили, що представники ТЦК незаконно вдерлися в заклад, не надають своїх документів, грубіянять, перевищують свої повноваження, не знають, до кого звертаються.
жодним чином не підтверджують, що це саме та особа, якій вони намагаються вручити повістку. Тягнуть людину без дозволу лікарів із закладу. Якщо повістку все-таки вручили, а громадянин проігнорував її, ТЦК ТСП може звернутися зі скаргою до органів Нацполіції. Після цього поліція матиме право оголосити в розшук, затримати військовозобов'язаного і відправити до центру комплектування. Якщо правоохоронцям не вдалося знайти та доставити військовозобов'язаного до ТЦК, центр комплектування відправляє вимогу адресату поштою або в електронний кабінет військовозобов'язаного. Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали про те, що у Тисі знайшли тіло студента зі Львова. Він поїхав на відпочинок у гори, втім живим звідти не повернувся. Адвокат родини припускає, що до смерті хлопця можуть бути причетні військові з ТЦК та прикордонники. Що вони могли не поділити? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посланням вище. На жаль, випадки затримання чоловіків прямо посеред міста стаються все частіше. Наприклад, нещодавно у місцевих групах Дніпра з'явилося чергове відео, яке вкотре демонструє примусову мобілізацію в усій красі. На ньому видно, як двоє працівників поліції та двоє представників ТЦК зупинили чоловіка прямо посеред вулиці. Ймовірно, що вони робили це під час так званого оповіщення громадян. Чоловік, якого зупинили, спробував втекти, втім зробити це не вдалося. Поліцейські почали хапати його за сумку, а потім вже і за руки, намагаючись примусово зупинити. Можна почути, що під час застосування фізичної сили до військовозобов'язаного працівники поліції кричали слово «документи». Скоріше за все, чоловік відмовився їм надавати їх. Втім, на цьому примус з боку правоохоронців не завершився. Вони повалили чоловіка на землю та намагалися заламати. Документи! Чоловік, оточений поліцейськими та військовими, які явно не були налаштовані вести із ним дискусію, почав благати про допомогу. Помогіться! Що є дитина? Тоді помогіться! На його крик прийшла жінка, яка спробувала з'ясувати, що відбувається. На цьому моменті відео обривається, тож що було далі – невідомо. Втім, у місцевих пабліках пізніше написали, що військові та поліцейські все ж силою посадили чоловіка в мікроавтобус, ймовірно, його повезли до ТЦК. Ще одна приголомшлива ситуація за участі ТЦК нещодавно сталася в Дніпрі. На відео, опублікованому у місцевих пабліках, видно, як двоє працівників поліції та двоє представників ТЦК намагаються примусово мобілізувати чоловіка, ймовірно, біля його будинку. Він проявляє непокору. У цей час за нього заступається жінка. Уже на інших кадрах можна побачити, як між цивільними та військовими зав'язалася бійка. Що там за приділ? Пожалуйста. Предел творится, не скажите. Это же один закон на разве? Представники ТЦК не покидають спроб затримати військовозобов'язаного чоловіка та силою намагаються втихомирити жінок. У ТЦК розповіли свою версію подій. Там заявили, що люди самі спровокували конфлікт у той час, коли поліцейські і військові просто виконували свою роботу. На поширених фрагментах відео видно, що агресивно налаштовані цивільні свідомо перешкоджають виконання службових обов'язків військовослужбовцями ТЦК та СП та представниками органів Національної поліції. Відкрито провокують бійку, використовуючи при цьому ненормативну лексику та погрози в бік військовослужбовців і правоохоронців. Військові розповіли, що чоловік нібито є ухилянтом та свідомо відмовлявся оновлювати свої дані, а також поводив себе агресивно. Наприкінці липня Україна, як і обіцяли країни-партнери, отримала першу партію винищувачів F-16. Про це вперше повідомили джерела агентства Bloomberg. За словами людей, знайомих з цим питанням, які говорили на умовах анонімності, крайній термін передачі військових літаків американського виробництва був до кінця цього місяця, і він був дотриманий. За їхніми словами, кількість літаків невелика.
Згодом фото літаків вже в українському небі опублікувало видання «Думська». На відео інших користувачів нібито F-16 помічені над Одещиною та у Львові. Закордонні ЗМІ говорять про те, що одразу 6 літаків передали Україні Нідерланди. Ще кілька винищувачів незабаром мають прибути з Данії, уточнили джерела The Times. Про появу сучасних винищувачів заговорили і офіційні представники країн Заходу. F-16 в Україні – ще одна неможлива річ виявилася цілком можливою. Водночас Україна офіційно не підтверджує і не спростовує інформацію про F-16. Хотілося б, щоб цих спекуляцій було менше. Все ж таки треба завжди звертати увагу на офіційні коментарі. Видання Associated Press зазначає, що факт передачі західних літаків йому підтвердили український дипломат та американський офіційний представник на анонімних умовах. Самі ж росіяни про передачу Україні F-16 вже знають. Це підтвердив один із російських журналістів. Да, я вже бачив такі сообщення. Кстати, между прочим, даже российские ура-патриотические паблики, вот эти Z-паблики, Z-блогеры об этом пишут. Ба більше, у своїх пабліках росіяни почали заявляти про бойові вильоти літаків та попереджати про небезпеку. Тривога, вильоти F-16 з Кульбакіно. Угроза JASSM, Севастополь в укриття. У Росії вже навіть заявили про нібито збиття літаків. Розрахунком зенітно-ракетного комплексу було виявлено винищувач F-16 в кількості 2 штуки. Літаки виконують зліт і посадку не з аеродромів України. Приблизно з аеродромів Прибалтики F-16 виконують польоти до лінії бойового зіткнення над Донецькою областю. Але потім автори допису швиденько вибачилися і пояснили, що інформація не підтвердилася. Українці ж не змогли пройти повз і опублікували фото із кумедним підписом. Українські F-16 над Львовом очима рашистів. Ба більше, Росія так боїться винищувачів F-16, що оголосила винагороду за їхнє збиття. Першому, хто це зробить, обіцяють 15 мільйонів рублів. Це і не дивно, бо ж паніка через появу західних літаків і у самого Путіна. Він назвав F-16 легітимною ціллю для росіян. Ми будемо знищувати літаки країн НАТО так само, як знищуємо сьогодні їхні танки, бронемашини та іншу техніку, в тому числі системи залпового вогню. Звичайно, якщо вони будуть застосовуватися за аеродромів третьої країни, вони для нас стануть легітимною ціллю, де б не знаходилися. Не зміг не прокоментувати тему F-16 і секретар Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Усі дії спрямовані на зміцнення військової складової київського режиму, зрештою ведуть лише до одного – до збільшення кількості жертв та до затягування військового конфлікту. Тому чим більше зброї постачатиметься, тим у більшій небезпеці буде світ, і чим більше руйнівною є ця зброя, тим вірогіднішим стає сценарій того, що прийнято називати ядерним апокаліпсисом. F-16 стали мемами і серед українців, які так довго чекали передачу літаків від партнерів. «Я хочу вірити» – підписаний один із найпопулярніших мемів, який копіює постер відомого серіалу «Секретні матеріали». Також у мемах жартують над росіянами, які тепер мають оголошувати тривогу по всій Російській Федерації. Українці також по-доброму жартують і про Володимира Зеленського, який чекав на F-16, певно, найсильніше. Народна творчість не оминула і натяки про Москву та Білгород. А тепер до серйозного. Літак F-16, який має назву «Бойовий Сокіл», є багатофункціональним. Саме у цьому його перевага. Сучасні винищувачі західного зразка здатні змінити ситуацію на полі бою та посилити захист України від повітряних атак РФ. F-16 мають зміцнити протиповітряну оборону завдяки можливості збивати ракети та безпілотники російських військ. Перемовини про передачу цих літаків до України були тривалими та серйозними. Про це говорить Володимир Зеленський. Рішення про F-16 стратегічне. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Глава держави зазначив, що процес передачі літаків буде поступовим. Ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Нагадаємо, що раніше ЗМІ писали, що Україна очікує отримати від західних партнерів 6 літаків F-16 цього літа і загалом до 20 літаків до кінця року. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас,
Але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо. За словами Зеленського, Україна розраховує на більшу кількість літаків. Про це знають і західні партнери. Наймасовіший літак 4-го покоління натомість потрібен Україні для використання не на лінії фронту. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ. За його словами, F-16 буде задіяно у протиповітряній обороні України. Існують межі того, чого можуть досягти F-16. Вони повинні залишатися в 40 кілометрах або більше від лінії фронту, через ризик, що Москва їх зіб'є. За його словами, західні літаки дозволять ефективніше працювати проти російських крилатих ракет і точно вражати наземні цілі. Тим часом авіаексперт не виключає, що винищувачі збиватимуть також цілі під час дронових атак РФ. Ну і якщо по дорозі йому попадеться 1-2 шахеди, він теж з гармати спокійно їх розстріляє з досить великої відстані, бо на борту F-16 приблизно понад 600 снарядів є. Невеликого калібру, і там дуже точний радар, який дозволяє, значить, там короткою чергою, не підходячи близько з відповідного ракурсу, дати коротку чергу і влучити цією чергою. Стало відомо, що Україна вже використовувала F-16 в якості ППО. Це були перші бойові вильоти, повідомляє Зе-Телеграф. Тож, ймовірно, нещодавнє успішне збиття цілей – робота саме цих бортів. Втім, перед Україною тепер стоїть інше питання – як убезпечити літаки від росіян? Начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ пояснив, що, цитую, «певна кількість літаків буде зберігатися на безпечних авіабазах за межами України, щоб вони не були тут цілями». Також летовища за кордоном будуть слугувати ремонтною базою для українських винищувачів. Один із українських FPV-дронів зумів ліквідувати російський вертоліт Мі-8. Скоріше за все, це перший випадок успішного застосування безпілотника для знищення гелікоптера в повітрі. Вперше про це заявили у Forbes. Самі росіяни зазначили, що борт впав у Донецьку та загорівся. Втім, певний час не говорили про український слід. Мені здається, перша інформація якраз була така, що це з його збило російське ППО. І це така, знаєте, стандартна відмазка росіян, коли в них щось відбувається, то вони одразу починають бідкатись, що у них там якось ППО занадто жваво почало там щось вислідковувати і збило само себе. Пізніше у російських пабліках висловили співчуття загиблим пілотам та скорішого одужання тим, хто вижив. Написали про спроби противника працювати дронами за нашою армійською авіацією. На жаль, заздалегідь сьогодні у них це вийшло. Підловили Росгвардійську вісімку, підловили під час зльоту. Причому дальність уже істотна. Цікаво не те, як його, власне, що його могли фізично дістати. Ну, це зрозуміло. А питання, на якій це було відстані, і питання, ну, от, власне, це так само дивує російську сторону. І тепер просто цікаво, от що ж це таке за українські дрони, які можуть кудись так далеко залітати. Стало відомо, що успішному збиттю російського гвинтокрила передували численні спроби. Іноді просто не щастило українцям. Були декілька відео, буквально де там декілька десятків метрів не вистачало до російського гелікоптеру. Але це було зрозуміло, що це було питанням часу, що рано чи пізно якийсь український дрон, так чи інакше, десь таки наздожене російський гелікоптер. Ще у вересні українські оператори БПЛА вперше спробували протаранити російські гелікоптери в польоті. Така небезпека стала всерйоз лякати росіян. Вони почали навіть виділяти одні вертольоти для супроводу інших. Ймовірно, знадобилося щонайменше 10 місяців спроб. Перш ніж оператор українського безпілотника нарешті вразив російський вертоліт. Складність виконання такої операції пояснюється тим, що вертоліт летить зі швидкістю понад 240 км на годину на висотах, що перевищують тисячі метрів. А це надто швидко і надто високо. Втім, Мі-8 вдалося збити за дещо інших обставин. Український пілот безпілотника був дуже вправним. Або йому пощастило, або і те, і інше. Він помітив 12-тонний російський гелікоптер, який виконує ударні, транспортні та медико-евакуаційні місії, коли той був ще близько до землі. Ще більше викликає захоплення і місце збиття Мі-8. Він був ліквідований за 16 кілометрів від фронту. Щоб подолати цю відстань, знадобиться допомога іншого безпілотника, що йтиме за декілька кілометрів. Водночас збити російський гелікоптер Мі-8 в окупованому Донецьку дроном вдалося завдяки потужній роботі української розвідки. Таку думку висловив військовий експерт. Для того, щоб підловити вертоліт Мі-8 на взльоті,
тим більше санітарний, який виконує внутрішні польоти, потрібна робота розвідки. Ба більше, саме українська розвідка змогла визначити, з якого майданчика, що розкидані по Донецьку і Макіївці, злетів гелікоптер. Скоріше за все, якщо це справді FPV-дрон, це дуже на великій дальності. Це модифікований якийсь варіант, якийсь новий для росіян, тому що на цих майданчиках біля Донецька, біля Макіївки, вони почувалися у безпеці. Як пише Forbes, цей випадок може стати далеко не останнім успішним збиттям російської авіації українськими захисниками. З огляду на те, скільки безпілотників українці запускають щомісяця, загроза російським вертольотам може зрости і значно. Раніше ще 3 гелікоптери окупантів – Мі-8, Мі-28 і К-226 – були уражені на території Росії зусиллями ГУРМО України. Мовиться про один у Самарі та 2 під Москвою. Знищені та уражені російські вертольоти агресор використовував у війні проти України. Місцеві жителі Самари, Томіліно та сусіднього Підмосков'я вельми збентежились вибухами. Утім, російська влада намагається приховати причини і наслідки гуркоту та пожежі. Українські дрони ефективно працюють і по авіації ворога у тимчасово окупованому Криму. Відтак, під час удару по аеродрому Саки в Новофедорівці ЗСУ могли знищити щонайменше один винищувач Су-30. Підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони в рамках єдиного замислу завдали удару по аеродромах Саки в тимчасово окупованому Криму. Супутники зафіксували наслідки ракетної атаки. На знімках видно, що на одній із частин аеродрому, де базувалися літаки Су-30, з'явилися темні плями, які можуть свідчити про пожежі або вибухи. Нагадаємо, що військовий аеродром Саки в Новофедорівці вже кілька разів зазнавав ракетних ударів. Там базується 43-й винищувальний авіаційний полк, що підтримує російські війська на півдні України. Тим часом у Forbes зробили шокуючу заяву. Україна вперше запустила більше далекобійних безпілотників, ніж Росія. У липні РФ націлила на нашу державу 426 безпілотників типу «Шахет». За цей же період Україна вдарила понад 520 безпілотниками. Росія, схоже, менш ефективна у збиванні БПЛА, оскільки українські удари завдають великої економічної шкоди нафтопереробним заводам та іншим цілям. Невже війна переходить на новий рівень? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже понад 170 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!